Вітаю, ви дивитесь телеканал «Март», у студії Наталія Якобсон. Це програма «Діалог». Сьогодні до діалогу ми запросили народного депутата України Івана Вінника. Вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. Вітаю вас. І вітаю на Миколаївщині. Дякую. Будемо говорити про нагальні проблеми для нашого регіону, для України, тим більше, що ви з сусіднього регіону родом. Отже, дивіться, наближається зараз опалювальний сезон, і буквально напередодні так співпало, що під стінами НКРЕКП 35 газорозподільчих компаній України вийшли з мітингами так вимагати перегляду вартості тарифів і в тому числі зарплати, погрожуючи зривом опалювального сезону. Скажіть, чому причина низькі, за словами газівників, зарплати насправді? Чи не вважаєте ви це якимись особистими маніпуляціями, можливо, задля збільшення тарифів на газ? Ну, насправді, мітинг працівників облгазів, я так розумію, якщо так. Мова йде про газорозподільчі компанії, в зв'язку з низькими зарплатами чи їх затримкою, він виник в зв'язку з тим, що власники облгазів штучно діяльність облгазів вдають як нібито збиткову. Як це робиться? Робиться це наступним чином. Гроші, які потрапляють за природній газ від споживачів газу в області, вони потрапляють на спеціальний рахунок, відкритий в облгазі. Згідно закону, з цього рахунку нібито гроші можна перерахувати виключно НАК «Нафтогазу» за поставлений газ. Але якщо нема бажання у власника облгазу перераховувати ці кошти, він робить наступну схему. Від своєї компанії, пов'язаної з облгазом, він дає позику облгазу. Приблизно на тутожну суму, яку треба заплатити НАК «Нафтогазу України». Після того зрозуміло, що НАК «Нафтогаз України», що облгаз, повертаючи цю позику, повністю вимиває всі грошові кошти, наявні в нього на балансі, які надходять, зокрема, не тільки як плату вартості газу, а й, власне, плату за транспортування газу мережевими газопровідами в межах області. Ці гроші вимиваються шляхом повернення позики. Залишок по позиці, традиційно він приблизно тотожний сумі, яку треба заплатити НАК «Нафтогазу», стягується в судовому порядку. Зрозуміло, що облгаз, не маючи на своєму звичайному рахунку коштів розрахуватися, водночас маючи кошти на спеціальному рахунку, тобто кошти, які сплатили споживачі за природний газ, які цільові де-факто і можуть бути перераховані виключно НАК «Нафтогазу», ці речі вони взаємозараховуються в судовому порядку судовим рішенням. Таким чином, рахунок, на якому кошти зберігаються виключно для розрахунків з НАК «Нафтогазом України», на підставі судового рішення використовується для погашення позики, яку ждала своя же пов'язана компанія. Таким чином, всі облгази штучно заганяються в збитковість. В зв'язку з цим вчасно не виплачуються заробітні плати. І в зв'язку з цим люди вимушені виходити на відповідні страйки. Чому це робиться? З якою метою це робиться власниками облгазів? До речі, більшість облгазів в Україні належить Фірташу. Це робиться виключно з тією метою, щоб не дозволити Верховній Раді, чи Кабінету міністрів, чи НАК «Нафтогазу України» проголосувати відповідне законодавство і змусити облгази, приватні облгази, передати базу споживачів природнього газу в НАК «Нафтогаз України». Чому це потрібно зробити? Тому що всіх нас турбує ціна на газ. І, безумовно, у нас є одна ціна газу для споживачів домогосподарств. Це біля 7 тисяч гривень за 1000 кубів, 7 гривень за один куб. І в нас є ціна ринкова, так звана, яку платять будь-які бізнес-структури, які купують газ в облгазі. Це 12 гривень. Якщо викривити баланс реальних споживання, звітуючи НАК «Нафтогазу» по кількості газу спожитому громадянами України в межах області і бізнесом в межах області, можна заробити чималі кошти. Якщо, наприклад, прозвітувати, що 95% газу спожитого в області було нібито спожито громадянами, то НАК «Нафтогаз України» виставить рахунок по 7 гривень. Тому що він зобов'язаний тарифікувати газ, спожитий громадянами, по тарифах НКРЕКП. Насправді ми ж розуміємо, що далеко не 95% газу в області споживається приватними домогосподарствами. Значна кількість газу споживається саме промисловістю. І в Миколаївській області є потужні промислові підприємства, які працюють на газі. І коли
Насправді газ, проданий облгазом по 12 гривень, звітується НАК «Нафтогазу» по 7, вони фактично заробляють додаткових 5 гривень, які в подальшому вимиваються через схему займів, про яку я зараз сказав. Жодним чином не впливають на зарплату працівників облгазу чи вчасність її справляння цієї заробітної плати. І таким чином олігархи заробляють чималий прибуток. Що треба зробити, щоб цього не було? Не було чого саме? Щоб ціна на газ для населення не піднімалася, а можливо навіть зменшувалася, тому що стаття 17 Конституції говорить, що газ, надра України, газ видобутий з українських надр належить народові України. Відповідно, якщо НАК «Нафтогаз України» як контролер всього обсягу газу в Україні буде розуміти, скільки реально споживачів газу є в області громадян України, які мають право отримувати цю пільгову ціну на газ на підставі статті 17 Конституції. Якщо база даних з облгазу нарешті опиниться в розпорядженні Кабміну та НАК «Нафтогазу України», можна буде ставити обґрунтовано питання про диверсифікацію цін на газ і про обґрунтовану ціну для громадян України на рівні собівартості її видобутку. Допоки ця інформація вся прихована в межах облгазу, облгази створюються штучно збитковими, не піднімається зарплата працівникам облгазу, ціна на газ для населення не може бути зменшена на рівень собівартості, а власне ті 5 гривень в різниці тарифів, які отримує власник облгазу в зв'язку з викривленням реального облгазу споживання, звітуючи в НАК «Нафтогаз України», це його надприбуток. МВФ, знаючи цю ситуацію, тому що фактично таким чином розкрадаються мільярди гривень з балансу облгазів, відповідно подальшому з балансу НАК «Нафтогазу України», вони кажуть, якщо ви не можете, як уряд України, уряд Гройсмана, досі отримати персоніфіковану інформацію про споживачів газу, тоді ви не можете ставити питання про диверсифікацію цін на газ, навіть посилаючись на 17-ї вашої Конституції, тому що ви не можете зрозуміти, хто ваші споживачі. Якщо така база буде створена нарешті, сподіваюся, відповідний законопроект нарешті буде проголосований, НАК «Нафтогаз» отримає цю інформацію, «Укртрансгаз» і «Укргазвидобування», які є контролерами газу українського видобутку, зможуть прозвітувати, зокрема, і Верховній Раді про її собівартість, НКРЕКП тоді може обґрунтовано прийняти рішення про непідняття чи, можливо, навіть зменшення ціни на газ. А поки що цей процес заблокований. Ми з колегами подали відповідний законопроект. Так, ви попередили моє запитання, хотіла запитати, ви є співавтор законопроекту, так? І яка його доля на сьогодні? Я знаю, що він був зареєстрований півтора року тому приблизно. Півтора року тому дійсно він був зареєстрований. Ми біля 30 разів ставили його на голосування. Законопроект якраз змушує облгази передати персоніфіковану інформацію по споживачах газу НАК «Нафтогазу України». І, зокрема, цим законопроектом дозволяється НАК «Нафтогазу України» напряму укладати договори та продавати газ, зокрема газ українського видобутку. Тому що зараз весь газ продається через приватні облгази. І вони творять ціною цього газу, що вони забажають за потрібне, включно з викривляючи баланс, про який я зараз вам розказав. Цей проект блокується. Ми традиційно недораховуємо 10-15 голосів до необхідних 226. І блокують якраз депутати або навіть фракції, асоційовані до діяльності ключового газового олігарха в Україні Фірташа. І дуже прикро, що уряд Гройсмана чомусь перемовинах з МВФ не може жорстко поставити питання, що як політичну вимогу, що давайте створимо єдину базу споживачів газу, все ж таки не будемо перекладати тягар вартості газу на плечі українців, а все ж таки підійдемо до цього питання справедливо та, власне, на вимогу Конституції України. Ну і знов таки про ціни на газ. Не приховують, що є плани на збільшення ціни. При цьому значно скоротилася з різних причин в цьому році кількість людей, які отримують субсидію в цьому опалювальному сезоні. До чого взагалі можемо прийти з таким положенням справ? До того ж, що платоспроможність людей може впасти нижче нижчого. І що в такому разі робити облгазам знов таки? Ну, ми вже згадували в нашій дискусії прізвище прем'єр-міністра Гройсмана в негативному контексті, в контексті того, що уряд не вживає заходів для створення єдиної бази споживачів газу, що дозволило диверсифікувати ціни і передати, власне, ціну по собівартості газу громадянам України і точно не піднімати, а можливо зменшувати. В іншому негативному контексті не можу не згадати діяльність уряду Гройсмана в зв'язку з
поданим в Верховну Раду проєктом бюджету на 2019 рік, де сума, яка запропонована урядом на субсидії, якраз на підтримку українського громадянина, хто не спроможний сплачувати високу ціну за газ, вона зменшується в порівнянні з бюджетом 2018 року. Тому що людей кількість зменшується. Це дійсно така легенда. Дійсно, в нас люди виїжджають працювати за кордон, дехто повертається, до речі. І якщо подивитися на динаміку, то в нас кількість людей за останній рік не зменшилася на 25% в нашій державі. А от сума субсидій, яка запропонована урядом, вона є на 25% меншою, ніж у 2018 році. На тлі запропонованих ідей підняти ціну на газ для населення, ця ситуація навіть стає ще більш трагічнішою. І, на мій погляд, такий бюджет, який наразі внесений Гройсманом в Верховну Раду, ми приймати не зможемо. Можливо, навіть поряд з бюджетом, через прикінцеві перехідні положення, одразу треба вносити зміни в закон України про природній газ, для того, щоб створити нарешті цю базу, про яку я говорив, і по-справедливому поставитися до громадян України. Ви є секретарем Комітету з питань нацбезпеки і оборони України. Що сьогодні держава робить для армії? Які соціальні гарантії мають українські захисники? Власне, процес створення української армії розпочався в 2014 році. Чому ми зобов'язані були це робити? Тому що в сучасному світі держава не може існувати і бути абсолютно незалежною без власних збройних сил. Сьогодні українська армія – це гарант нашої незалежності. Не підписанти Будапештського меморандуму, на жаль, які фактично не змогли якимось чином протидіяти з російській збройній агресії про відношення до нашої держави. Розбудова армії розпочалася після того, як ми в 2014 році по заклику мобілізації змогли зібрати 6 тисяч всього-навсього боєздатних вояків. Сьогодні українська армія – це 250 тисяч обучених професійних воїнів. Розпочався процес створення контрактної армії в 2016 році, коли ми підняли грошове забезпечення українського військовослужбовця до 7 тисяч гривень, що було доволі сучасним і достатнім на той час. Водночас, коли ми говоримо про 2018 рік, тим більше по 2019 рік, 7 тисяч гривень як мінімальне грошове забезпечення саме контрактника ставить під сумнів подальший розвиток української армії як професійної військового формування, де контрактники формують костяк, тобто професіонали військової справи формують костяк будь-якої армії, і ця армія найбільш боєздатна. Чому так робиться? Тому що уряд досі не може підняти до належного рівня мінімальну заробітну плату українського воїна, який уклав контракт на проходження військової служби. Ми на комітеті наполягали на піднятті до 11,5 тисяч гривень. Уряд запропонував з 1 січня біля 9 тисяч гривень. Водночас ми вважаємо, що це недостатньо. Ми вважаємо, що 11,5 – це мусить бути та цифра, яка дозволить сьогодні десяткам тисяч українських військовослужбовців, які уклали контракт на проходження військової служби, відмовитися від ідеї писати рапорт на звільнення. Тому що за таких умов забезпечення, грошового забезпечення, які існують сьогодні, ми маємо десятки тисяч військових, які налаштовані написати рапорт, якщо з нового року заробітна плата фактично за професію українського військовослужбовця не підвищиться. Для цього уряду потрібно знайти ще додаткових 15 мільярдів гривень у бюджеті. Чи вони їх знайдуть, будемо дивитися, але якщо не знайдуть, це ставить під сумнів, знову ж таки, як бюджет, так і професійність уряду в цілому. Тому що питання національної безпеки – це ті речі, до яких не можна бути толерантними, тут все треба робити так, як воно має бути. Квартирне забезпечення військових – так само є гостре питання. Попередили знову моє питання. Я просто говорю те, про що, власне, ми постійно чим займаємося на комітеті, і те, що нас турбує найбільше. Тому що, ну, стосовно зарплат, зрозуміло, кожна людина буде дивитися, чи вона має гроші для забезпечення своєї родини, власних потреб тощо, і буде завжди порівнювати альтернативи. А щодо квартирного забезпечення, то, на наш погляд, суто питання управлінське сьогодні стримує належне квартирне забезпечення військовослужбовців. Навіть додаткових коштів державі, на мій погляд, не треба буде витрачати, якщо належним чином організувати цю роботу. Яким чином ми пропонуємо вирішити питання щонайменше 40 тисяч військовослужбовців, які знаходяться в черзі? Ну і загалом я переконаний, що з тих 250 тисяч, які сьогодні проходять службу в Збройних силах, їм було б цікаво отримати, безумовно, власне житло, як частину мотивації зберігати професію
військовослужбовця. Ми пропонували вирішити це питання наступним чином. У нас є державна іпотечна установа, яка має право давати пільгові іпотечні лізингові кредити. Український військовослужбовець зараз, згідно закону про соціальний статус військовослужбовців, отримає кошти на піднайом житла, на оренду фактично, додатково до свого грошового забезпечення. Мова йде про 3, 4, 5, іноді 6 тисяч гривень, які держава, Міністерство оборони сплачує додатково до грошового забезпечення, щоб людина могла собі винайняти житло в місці постійної дислокації, гуртожиток тощо. Якщо ці 3, 4, 5 тисяч гривень, які військовослужбовець отримає додатково, скерувати не на оренду житла там, в третіх структурах, а на виплату щомісячних іпотечних або лізингових платежів за квартиру, яка буде побудована по соціальних стандартах, яка буде мати рівень собівартості на рівні 5-7 тисяч гривень за квадратний метр і загальну вартість там, біля 400-500 тисяч гривень, то за період служби, умовно кажучи, 10 років, держава зможе виплатити військовослужбовцю ту квартиру, в яку він вже сьогодні заїде. Якщо таку систему запустити, ми не тільки піднімемо валовий внутрішній продукт на нашій державі щонайменше на 0,5%. Ми ще зробимо потужний поштовх українській економіці, тому що традиційно будівництво завжди було локомотивом будь-яких економік. А ще ми забезпечимо українських військовослужбовців житлом, не маючи додаткових навантажень на бюджет Міністерства оборони, тому що ці кошти і так зараз витрачаються. А так вони підуть в будівництво, внутрішні інвестиції, інфраструктурні нашої країни. Для цього не потрібно ніяких додаткових коштів, потрібні відповідні постанови уряду, які врегламентують фактично те, все, що я вам розказав. Ми півтора року вже пропонуємо уряду вчинити ці речі, але, на жаль, не спостерігаємо розуміння в цьому процесі. Знову ж таки, на жаль, доводиться негативно оцінювати діяльність пана Гройсмана на посаді прем'єр-міністра, тому що я не розумію, чому це не робиться, коли воно настільки все очевидно. В попередні роки в Україні відбувалися хвилі мобілізації. Перша, друга, п'ята, шоста. Зараз молоді люди призовного віку можуть бути спокійні. Що змінилося? Побільшало контрактників, патріотів. От те, що ви казали. Зараз вже немає оголошення цих хвиль мобілізації. Ну, насправді уряд оголосив призов на строкову службу, осінній призов, в кількості 18 тисяч осіб. Безумовно, це не пов'язано безпосередньо з комплектацією Збройних сил України стосовно підрозділів, які виконують завдання в зодень проведення операції Об'єднаних сил. Але це вже є перший маркер того, що українська армія не комплектується професійними військовими, і цих професійних військових доводиться готувати в примусовий спосіб. Тому що призив на строкову службу – це є примусова дія держави. 18 тисяч осіб, 18 тисяч підлітків примусово будуть фактично призвані на проходження строкової служби. 18 місяців вони будуть отримувати відповідну підготовку, потім їм буде запропоновано укласти контракт. Хтось укладе, хтось ні, але принаймні таким чином держава буде формувати резерв першої черги. Яким чином традиційно формується резерв першої черги за умови наявності професійної контрактної армії? Багато дуже чоловіків в нашій державі за останні 10-15-20 років, включно з навчанням в вищих навчальних закладах, проходили так звану воєнну кафедру. Вони отримували якісь первинні військові знання, і після того, якщо людина налаштована була укласти контракт на проходження професійної військової служби, зараз вона проходила 3-4-місячну перепідготовку на полігоні і отримувала відповідний фах, спеціалізацію, звання військове і могла укласти контракт. Це відбувалося останні два роки, коли 7 тисяч гривень була актуальною мінімальною заробітною платою. В зв'язку з тим, що сьогодні 7 тисяч гривень більша не актуальна заробітна плата, уряд змушений вдатися до оголошення таких масштабних призовів на строкову службу. Тому ті матері, які сьогодні обґрунтовано чи обурюються, чи переживають за свого сина, якого там беруть військкомат, мусить зрозуміти, що це процес якраз, який деструктивний відбувся по відношенню до створення професійної української армії в зв'язку з непідняттям грошового забезпечення українського контрактника. Тому, знову ж таки, це пов'язані речі, і на це не можна не звертати увагу.
Ви також є головою тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України для проведення розслідування відомостей щодо фактів розкрадання в Збройних силах та підриву обороноздатності держави в період з 2004 по 2017 роки. Це так називається, так? А що комісія вже встигла в своїй діяльності зробити? І якщо, ну, це, звичайно, не військова таємниця. Це не військова таємниця. Ми провели перше засідання, воно було публічним в четвер. В другій годині завтра відбудеться друге засідання в Києві. В нас дійсно є низка міністрів оборони, які працювали на посадах з 2004 по 2014 рік. Обов'язково ми проаналізуємо діяльність міністра оборони чинного Степана Полторака. Але я хотів би зупинитися саме на тих речах, які відбувалися з українською армією, які, власне, призвели до того, що Росія наважилася на збройну агресію в 2014 році. Вочевидь, якщо б Україна мала потужну армію станом на лютий 2014 року, ніхто б не наважився вчиняти ті дії, які були вчинені по відношенню до нашої країни. Як то анексія Криму чи ведення агресивної війни там на сході України, прикриваючись легендами розпропаганди про необхідність там захисту російськомовного населення або будь-які інші речі. Українська армія, починаючи з 2004 року, 5-го, 6-го, зокрема, з початку роботи міністра оборони Герценка, на посаді міністра оборони в уряді, до речі, і Тимошенко, і Ханурова, і Азарова. Вона базувалася на системному знищенні української армії, на зменшенні кількості Збройних сил України, на системному розпродажі військового майна, техніки, озброєнь. Сотні танків, сотні БТРів, десятки систем протиповітряної оборони, десятки літаків, цілі військові частини, зокрема Чорнобаївська військова частина в Херсонській області, вертольотна, постраждали від діяльності декількох міністрів оборони, зокрема і Гриценка, і Ханурова. За копійки розпродавалася абсолютно нова техніка, законсервована. Ну, умовно кажучи, БТР чи БМП продавалися по ціні 9-10 тисяч доларів. Це вже є докази. Да, це вже є докази, ми маємо бухгалтерські документи Міністерства оборони. Танк Т-72 продавався там по ціні біля 40 тисяч доларів. Можете собі уявити, що навіть на металобрухт, напевно, більше б віддали, якщо б не говорячи про кінцевий вирів. Зрозуміло, що ці речі, вони потім через спецекспортери відправлялися там в треті країни, в Африку, в країни Північно-Східної Азії і продавалися по суто ринковій ціні. Мова йшла там про 200, 300, 400, 500 тисяч доларів. Тобто ми розглядаємо цю діяльність окремих міністрів оборони не тільки в контексті економічно-корупційних вчинень, а в тому числі в контексті підриву обороноздатності. Тому що хтось скаже, що це ганьба, коли українські майно продавалося за копійки, але хтось, наприклад, я можу сказати, що мене це турбує, безумовно, турбує в другорядному плані, а більше мене турбує підрив обороноздатності, який призвів до роззброєння української армії, до деморалізації українського військовослужбовця. Не можу не згадати російських міністрів оборони, це Лебедєв і Саламатін, які знищували командні документи Генерального штабу, які розформовували об'єднані оперативні командування, які розформовували військові частини, розташовані на Сході. Тому, безумовно, це все є предмет діяльності нашої комісії. А що далі? Ще буквально хвилинка нас залишилася. Що далі з документами, доказами? Яка доля спіткає її? Верховна Рада позбавлена слідчих функцій. Ми можемо дослідити інформацію, ми можемо опитати осіб, які ми запросимо. У нас немає можливості примусово когось запрошувати і робити якісь слідчі дії, як це робиться в порядку кримінального провадження. Водночас, проаналізувати інформацію, зробити її публічною, дати можливість українській громадськості дати оцінку тим чи іншим прізвищам. До речі, деякі з яких, якщо говорити про Гриценко, він сьогодні відкрито заявляє, що він є представником нової формації українських політиків, хоча був фактично в трьох урядах міністром оборони, і дуже багато запитань до його діяльності наразі існує. Щоб дати об'єктивну ситуацію і дати відповідь українцям, чому так трапилося, що в 2014 році ми ледь змогли змобілізувати 6 тисяч українських військових на захист нашої держави, чому наші танки були без акумуляторів, чому системи протиповітряної оборони не працювали. Ну, далі, я думаю, всі розуміють, що відбулося в 2014 році та чому. Чекаємо на результати. Вам дякую за те, що сьогодні були в нас гостем і за цікаву співбесіду. Дякую. Розмову. Отже, Іван Вінник, народний депутат України, був сьогодні гостем нашої студії. Вам дякую за увагу. Лишайтеся з телеканалом «Арт».